Вітаємо садівників та городників! Сьогодні ми поговоримо про препарат Provanto Profi. Provanto Profi – це торгова марка відомого інсектициду Dexas Profi, виробництва компанії Bayer AG для споживчого ринку засобів захисту рослин в Україні. Ця торгова марка належить компанії SBM Life Science, яка є одним із лідерів продажу засобів захисту рослин у Європі та Америці. Застосовують Provanto Profi на овочевих, плодово-ягідних культурах, виноградниках проти широкого спектру шкідників. На винограді – проти гронової листовійки, на яблуні – проти яблуневої молі, листовійок, яблуневої плодожерки, на груші – проти яблуневої, грушевої, східної плодожерки, на сливі – проти сливової і східної плодожерки. Ефективний проти горохової зернівки, на томатах використовують проти совок, а на капусті Provanto Profi використовують проти совок, білянок, блішок, молі і попелиць. Препарати піретроїдної групи добре відомі як фахівцям, так і аматорам рослинництва, оскільки вирішують цілий комплекс проблем. Добре відомий препарат Dexas заслуговує уваги, а на сьогодні на споживчому ринку лідирує препарат Provanto Profi. Причина такої репутації – відмінна активність, надійність та низька норма витрати. У інших піретроїдів діючі речовини складаються з кількох ізомерів, з яких частина може бути неактивною, в той час як діюча речовина Provanto Profi містить один ізомер. Це забезпечує найнижчу серед піретроїдів витрату діючої речовини. Препарат діє миттєво і забезпечує міцний нокдаун-ефект. Особливо це важливо в той час, коли шкідники за лічені години можуть знищити врожай. Завдяки цим якостям Provanto Profi під різними торговими назвами зареєстрований для більше ніж 50 культур у 140 країнах світу. До появи Provanto Profi при застосуванні рідких формуляцій піретроїдів доводилося дуже багато уваги приділяти захисту людині оператору. Навіть якщо уникати безпосереднього контакту з препаратом, то через декілька десятків хвилин можна було відчути відчуття холодку біля носа, вух, рота, яке потім перетворювалось на неприємні опіки. Причиною цього є органічні розчинники, на основі яких готується переважна більшість рідких піретроїдних препаратів. Сучасні вимоги до інсектицидів потребують вирішення проблеми, як одночасно зберегти високу ефективність препарату і надати сучасний рівень безпеки. Проблему вдалося вирішити, створивши препарат Provanto Profi. За короткий період застосування він витіснив майже зі всіх сфер рідкі піретроїди. Звісно, це наступний крок в еволюції розвитку піретроїдних інсектицидів. В першу чергу варто зазначити, що Provanto Profi не містить органічного розчинника. Він забезпечує високу активність і позбавляє користувача неприємних відчуттів під час обробки. По-друге, в умовах присадибного господарства зручніше працювати з твердими, непилоутвореними гранулами, ніж із агресивною рідиною. По-третє, Provanto Profi більш стабільний, ніж рідкі піретроїди. Польові дослідження в Німеччині показали, що через 2 тижні після обробки препаратом його активність знизилась на 15%, у той час, як після обробки рідкими піретроїдами їх активність знизилась удвічі. Четвертою перевагою можна назвати його сумісність. Деякі фунгіцидні препарати мають певні обмеження у використанні їх з рідкими інсектицидами у бакових сумішах. Використовуючи Provanto Profi, ви майже позбавлені таких обмежень. Його гранули без ризику змішуються з фунгіцидами, при потребі, якщо обробка проти шкідників та хвороб виникла одночасно. Не можна робити бакові суміші із препаратами, які мають лужну реакцію, наприклад, з бордоською рідиною. П'ятою приємною дрібничкою є фасування. Зручність для використання дачників та городників забезпечує упаковка ємністю 1 грам.
Звісно, високу ефективність здатний показати лише оригінальний продукт, а не дешева підробка. Тому, щоб на 100% бути впевненим у якості препарату, купуйте його у спеціалізованих агромагазинах або в ТКЦ «Зелений світ». А я дякую вам за перегляд. Вирощуйте та захищайте рослини разом із нами!